у лементі, який потоком несе і кидає, невичекана стихія. Лишається мить на вибір, різка, як лезо, між порожнім човном втечі і оснащеним кораблем пошуку, звільненням і позбавленням волі, страхом, який передує спокою і спокою перед страхом, в надріз словами, що розривають останню сорочку на тілі, і тиші гнівної пам'яті на душу. Мало відплисти, догребти до берега, сили треба власний корабель збудувати.